Всім привіт! Я зараз знаходжусь на Яблуницькому перевалі, з якого відкривається просто чудовий краєвид на сусідню Закарпатську область. А також звідси видно найвищу гору України Говерлу і Петрос. А ще тут дуже сильний вітер. Ну і тут така от ущелина. І що ще саме цікаво, що саме тут проходить, десь отак от, проходить межа між Івано... По праву сторону це Івано-Франківська область, а по ліву це вже Закарпаття. Супер! А ось тут живуть люди. І кожен ранок вони бачать чудові краєвиди з свого вікна.